Давайте, давайте. Я бачу стежку зліва, може нам краще туди? А? Шанс рушити, а ну, пробую зараз.
Yes. Шановні.
було там? О, дивіться, хто там літає. Дімці подзвоніть. 1475 метрів. 30 метрів. Може сіло, блядь? Ні. Я ще такої чистої цепки не бачу. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно.
Куда хочешь делать?